вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Холера в Миколаєві. Більше 20 років ця хвороба не турбувала миколаївців. Але про нещодавно знайденого у воді вібріона збутника за кілька днів дізналась уся країна. На сьогодні ми закрили пляжі по місту Миколаєву, бо у воді цей вірус був знайдений. Тому в воду ходити не потрібно. На Миколаївщині створили спеціальний штаб задля боротьби з правопорушеннями в аграрному секторі. Його мета – спроба вирішити проблеми з документами на земельні паї та розкрадання чужого врожаю. Тематичні екскурсії, майстер-класи та розповіді маститих дослідників старовини. Це монотонна робота під палячим сонцем, але ці люди дуже енергійні, цікаві, веселі та завжди готові до спілкування та до серйозної роботи. Як у Миколаєві відзначали вперше день археолога, розкажуть наші журналісти. Відсьогодні на пляжах Миколаєва купатись заборонено. Таке рішення прийняли місцеві чиновники через наявність у воді збудника холери. Вібріон небезпечної кишкової інфекції виявили напередодні в акваторії річки Інгул. Більше 20 років холера майже не турбувала уяву миколаївців. Але про нещодавно знайденого у воді вібріона збудника за кілька днів дізналась уся країна. Чи слід переживати, вже не перший раз обговорюють під час робочих нарад в обласній державній адміністрації. Панікувати не треба, але треба дотримуватися деяких вимог. На сьогодні ми закрили пляжі по місту Миколаєву, бо у воді цей вірус був знайдений. Тому в воду ходити не потрібно. І хоч простори інтернету киплять провокативними назвами, новину про появу холери у Миколаєві чули ще не всі. Серед цих активних хлопців щодо купання на міських пляжах думки не збігаються. Ну, страшновато купатися, вода грязна там. Да, мені страшно просто. А про холеру слышали? Ні. Ну, в Парку Победы. Раз в день где-то. Про холеру слышали? Ні. Ні? Холеру? Вона в річках ходить? Ні, не слышу. До того ж, візуальна оцінка якості річкової води не у всіх викликає бажання охолоджуватися занурюванням. Стримуючі фактори для більшості населення – це спека, цвітіння водоростей та дохла риба. Я хочу сказати, що є певна настороженість у всіх, і лікувальна мережа працює, тобто всі ті, які люди поступають з підозрою на кишкову інфекцію, досліджуються на форму 30, тобто на холеру. Ми працюємо за протоколом, у нас є певні бачення, як це відпрацьовувати, є певний досвід. На сьогодні ми збільшили кількість точок, де проводиться моніторинг води, забор моніторингу води. От, і дуже пильно контролюємо ситуацію, аби не допустити якихось критичних ситуацій. Тож краще слідкувати за чистотою рук, якісною термічною обробкою продуктів та не зволікати з професійною допомогою у разі погіршення самопочуття. Від водних процедур в акваторії Інгулу, Південного Бугу та Дніпробузького лиману найближчим часом краще утриматися. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Негода спіткала місто Вознесенськ. Як наслідок – зруйновані будинки та повалені дерева. Близько 6-ї години вечора в місті розпочався сильний дощ та град. В однієї з прибудов зірвало дах. Ще деякі квартири залишились без зовнішнього утеплення. Через грозу у місті добу не було інтернету та кабельного телебачення. Я був на балконі, який підняв. Козирьок погнуло для білля. Наразі комунальники ліквідують повалені дерева, подекуди вознесенці відновлюють свої помешкання. Постраждалих внаслідок буревії немає. У селі Баловне Миколаївської області на одному з об'єктів виробничої бази сталося руйнування металевих конструкцій. Силосна вежа впала та придавила людину. На місце події виїхав загін рятувальників. Жінку затиснуло пошкодженими конструкціями диспетчерського пункту. Рятувальники оперативно передали її лікарям швидкої допомоги. Завдяки вжитим заходам з боку адміністрації та співробітників підприємства, а також своєчасному оповіщенню, вдалося мінімізувати наслідки події, а також не допустити травмування персоналу. Жінку, яку затиснуло конструкціями диспетчерського пункту, рятувальники деблокували на коротший термін та передали до карети швидкої медичної допомоги. Стан її здоров'я задовільний. Причини події наразі встановлюються.
Для боротьби з правопорушеннями в аграрному секторі на Миколаївщині створили спеціальний штаб, до якого увійшли представники прокуратури, поліції та управління юстиції. Основна мета – спроба вирішити проблеми з документами на земельні паї та розкрадання чужого врожаю. Як виявилось, на Миколаївщині зібрати чужий врожай або підробити підпис на оренду землі – це цілком нормально. Ситуація, що склалася у Врадіївському районі, тому доказ. Одне з аграрних підприємств – орендаторів землі – працює дещо сумнівно. На сьогоднішній час, коли проходить реєстрація, витягуються не звідки, десь, я не знаю, з яких організацій, документи, копії паспортів, навіть і старі, і так далі. І тому вчиняється незаконна реєстрація. І цим користуються люди недобросовісні. Орендатори землі не гребують ані введенням в оману людей похилого віку, ані звичайною підробкою документів, ані підписами людей, яких вже немає в живих. Ну, не знаємо, як і звідки вийшло додаткові угоди цього ВПК КАРУ до 20-го году. Заключені в 14-му році, в 12-му році, в 11-му році, коли бабки не було живої. Підприємство, яке ошукує людей, іноді дозволяє законним власникам обробляти землю, орати, засіювати, зрощувати. А збирати врожай – ні. Іноді селянам просто небезпечно навіть підходити до своїх полів. Кожен раз на полях присутні люди, які нібито вони охоронці даного підприємства, але вони не показують, не ліцензії на охоронну, надання такої послуги, не дозвіл на електрошокери, не дозвіл на знімати відео, не дозвіл на зброю. В районній державній адміністрації ситуацію коментують стисло. Сьогодні ведеться слідство, я бачу, які бумаги, які довідки востребуються для того, щоб довести цю справу до логічного кінця. Але люди, як я вже замітив, терпіти не можуть. Ви бачили, які настрої в радівському суспільстві відносно цих подій, які у нас виникають час від часу. Найспекотніша ситуація у нас сьогодні в Радівському районі, тому що найбільша кількість людей звернулися, розповіли про свої проблеми, про свої білі. Велика кількість буде прийнята заяв від людей, ряд заяв і інформації буде передано до правоохоронних органів. Куди дивиться поліція, чому закриває очі прокуратура та під чиїм дахом працює підприємство – невідомо. Але стопки звернень до різноманітних інстанцій та правозахисних органів врожаю не приносять. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Якість обслуговування покупців підвищиться, якщо продавець контактуватиме з виробником продукції. Це доводили учасники семінару, організованого в Миколаєві меблярами. Довірити свій вибір продавцю, придбати продукцію і не розчаруватись. Багато хто стикався з цим у реальному житті, особливо якщо купує щось для дитини. Тут порадником може стати продавець. Але чи завжди консультація фахова? Тут на допомогу прийдуть виробники. Ні я, ні спеціалісти фабрики напряму не спілкуємося з клієнтом, але ми створюємо дитячу мебель. І нам хочеться, щоб на місцях, тобто в тих салонах, де наш покупатель зустрічається з продавцем, його могли максимально якісно проконсультувати, дати повну інформацію, розказати об особливостях, щоб чоловік залишився задоволений. Безпосередній контакт продавця і виробника дає можливість уникнути в майбутньому непорозумінь і скарг від покупців. Адже після такого навчання продавці знатимуть про продукцію усе, так би мовити, з перших вуст. Менеджери і зборщик, вони повинні завжди працювати в зв'язку, тому що часто менеджер не знає цих всіх моментів, нюансів, які бувають на зборці. Сегодня еще мы посетим непосредственно фабрику, где изготавливается сама мебель. Мы ознакомимся со всеми деталями. На цей семінар приїхали продавці з кількох міст України. Таке навчання меблярі організовуватимуть раз на місяць. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Обстановка в районі проведення АТО залишається напруженою. Російсько-окупаційні війська не лише активно застосовували міномети різних калібрів, а й вдарили по наших позиціях з переносної реактивної пускової установки «Град-Партизан». Про це звітують у прес-центрі штабу АТО. Так ввечері на Приморському напрямку.
Бойовики відкривали вогонь з мінометів калібру 120 та 82 мм в районі Красногорівки. Позиції поблизу Павлополя злочинці спочатку двічі обстрілювали з гранатометів, мінометів та стрілецької зброї, а близько опівночі по захисниках Павлополя ворог випустив 4 снаряди з переносної реактивної пускової установки «Град Партизан». Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 33 рази порушили перемир'я. Внаслідок бойових дій двоє українських військових поранено. Ще один отримав поранення у результаті підриву на міні. На одному із загальновійськових полігонів артилерійські підрозділи Військово-морських сил України успішно відпрацювали етап тактичного навчання бойові стрільби. Боги війни удосконалили свої знання та навички з питань організації зв'язку, служби тилу, розвідки та управління вогнем. За легендою навчання, танковий взвод противника, нехтуючи усіма домовленостями, як, в принципі, воно буває і сьогодні в зоні проведення АТО, за підтримки піхоти спробував прорвати лінію нашої оборони. Побачивши таке зухвальство, піхотинці звернулися до богів війни за вогневою підтримкою. І ось тут у гру вступає артилерія Військово-морських сил України. Протитанкова батарея 100-мм гармат МТ-12 «Рапіра» швидко зайняла вогневі позиції. Командир підрозділу визначив цілі кожному розрахунку і за лічені хвилини повітря струсанув одночасний залп 5 гармат. Далі військові артилеристи попрацювали автономно, тобто кожен розрахунок без загальної команди відпрацював свою ціль до повного її знищення. Пушка на саме по собі як снайперська винтовка, тобто достатньо одного вистрілу, тобто це як дуель йде. Якщо з першого вистрілу не спів, тебе враги можуть замітити, по вистрілу всю сторону, і через дуже коротке час вдарить по тебе в ньому. Тому дуже важливо точно навестись, вовремя це все зробити, вовремя вийти. Так само швидко, як і прийшли, артилеристи залишають бойовий рубіж. Така тактика вкрай актуальна для винищувачів танків, адже рапіри працюють прямою наводкою, тобто близько до ворожої бронетехніки, а відтак можуть у будь-який момент отримати на горіхи у відповідь. Тому весь процес тривав не більше 5-6 хвилин, а це доволі непоганий результат. Добрі погодні умови, трошки вітряно. Але це, в принципі, на результати стрільби не вплинуло. Батарея показала добрі показники при стрільбі. Цілі всі уражені. Головною скрипкою навчань була батарея 152-мм гармат гаубиць Д-20. Ця страшна зброя мала поставити останню крапку у безглузді, що ворог назвав наступом, і продемонструвати йому, як влучно вміють вести вогонь флотські артилеристи. Як і під час відпрацювання першого епізоду навчань, ця батарея виконувала стрільбу з відкритих позицій. Артилерія била, як то кажуть, в яблучко. Цей досвід в АТО, він дає саме головне військовослужбовцю впевненість в своїх діях. Він знає, що він робить, він не буде ніколи впадати в паніку і можна на нього завжди розраховувати. Ми можемо, я впевнено сказати, є бойовою одиницею у Збройних силах, на яку завжди можна розраховувати. Слід зазначити, що окремі підрозділи бригади і зараз виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції на сході України. Окрім цього, бригада обороняє і берегову лінію, несе чергування найбільш загрозливих десантно-небезпечних напрямках. Тому артилеристи вміють не тільки добре бити ворожі танки та піхоту, а ще й можуть так само швидко топити десантні кораблі противника. Основна бойова задача бригади – це прикриття морського узбережжя та не допустити висадку десанту противнику. Але артилерійська бригада, вона також може виконувати вогневі завдання і на суші по наземних цілях. Військовослужбовці артилерійського підрозділу впевнено нарощують свою боєздатність і бойовий потенціал. А результати заходів підготовки засвідчують готовність флотських артилерістів до виконання завдань з оборони регіонів України за будь-яким сценарієм ведення бойових дій. Молода жителька Миколаєва Марія Майданович потребує допомоги у боротьбі з важкою недугою. Дівчинці необхідна термінова трансплантація кісткового мозку. Операцію можна зробити лише за кордоном. Сім'я Марії звертається до небайдужих по допомогу.
Батько Марії Олександр Майданович розказує про непростий шлях доньки у боротьбі з недугою. 2 роки тому під час звичайного обстеження у дівчини виявили онкологічне захворювання. В 2015 году я заболела острым лейкозом и победила его путем 5 химиотерапий, которые были проведены мне в Киевской больнице. Но буквально в этом месяце, августе, ко мне вернулся рак. Діагноз – пізній рецидив гострої мієлобластної лейкемії. Єдиний спосіб протистояти хворобі – термінова трансплантація кісткового мозку від неспорідненого донора. В Україні це зробити неможливо. Сьогодні нам Турція офіційно виставила счет на оплату наших услуг вместе с поиском донора, вместе с лечением, вместе с реабилитацией. Это стоит порядка 120 тысяч долларов. Это как бы сумма для нас, ну, для Украины это сумма приличная. Зараз Марія Майданович перебуває у Польщі. За кілька днів має отримати результати комплексного обстеження. Пока мне еще не начали капать химиотерапию в Киеве, я хочу здесь сдать кровь для того, чтобы подобрать себе донора, так как мне родственный донор, к сожалению, не подошел. Олександр розповідає, донька не втрачає оптимізму і вірить у своє одужання. Она прошла такую школу, если за період, когда мы были полгода в Киеве, в лечении в клинике, на ее глазах практически умерло 2 женщины. Молодая девочка это все видела. Видержала і бореться до кінця. До тих, хто має можливість допомогти, Марія звертається особисто. Я дуже сподіваюся, що вийде все-таки уїхати, провести операцію і побіжити цю жутку болячку. Дякую всім, хто допомагає, хто вірить, хто підтримує. Без вас чудеса невозможні. Родина Майданович сподівається на підтримку небайдужих громадян. Реквізити для фінансової допомоги дівчини ви бачите на екрані. Телефон батька Олександра Майдановича 093 580 90 62. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тематичні екскурсії та пісні біля вогнища. У дружній атмосфері миколаївці відсвяткували День археолога. Які заходи для містян влаштували на території городища Дикий сад, якому понад 3 тисячі років, знають наші журналісти. Вони допомагають приоткрити завісу таємниць давніх цивілізацій, вивчають культуру і побут різних епох. Їх працю часто порівнюють з роботою детективів. Про кого йде мова? Звісно, про археологів. Крістіні Волкові 21 рік. Археологію захопила ще на 1-му курсі університету. Вже встигла побувати на розкопках в Ольві та на острові Березань. Дівчина пишається миколаївськими дослідниками старовини і бере з них приклад. Це не завжди весело, це монотонна робота під палячим сонцем, але ці люди дуже енергійні, цікаві, веселі та завжди готові до спілкування та до серйозної роботи. Таке масштабне святкування до Дня археолога у Миколаїві відбувається вперше. Для гостей заходу підготували 4 тематичні екскурсії. Досвідчені археологи розповіли про розкопки Дикого саду та поділилися особливостями своєї роботи. Кирило Горбенко займається археологією вже 23 роки, керує експедицією у Дикому саду. З посмішкою пригадує свої перші розкопки. Мы копали как раз пандус, такой специальный спуск, когда 21 июня попадает солнце на этот спуск в центральный храм городища. И я помню свои первые ощущения, я ничего не понимал, что, куда, что делать, куда бежать, что копать. Вот. И даже сначала испугался, и первые годы было тяжело, пока я освоил методику, освоил все основные нюансы этой работы. Запросили на захід заслуженого діяча мистецтв Івана Булавицького. Скульптор продемонстрував свої роботи з мармуру. У кожної з них своя історія. Один із скіфів влюбився в гречанку. А хоча це було запрещено, тому що греки своїм богам поклонялися, скіфи своїм. Соплеменники побачили це і біднягу казнили за любов. Горщики, черепи та цукерки. Для малечих у городищі Дикий сад влаштували квест – справжні розкопки у пошуках скарбів. Маленький Сашко радо долучився до гри. Я копав ножом, потім щось почувствував і почав копати лопатою, а потім знайшов кувшин. Я би хотів бути археологом. Надвечір усі зібрались біля вогнища. Маститі археологи розповідали експедиційні байки та співали пісні. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Шляхетні волоцюги. У Львові знімають комедійний мюзикл про батярів. Стрічка є ремейком польського фільму, який знімали у Львові 1939 року, та розповідає про дружбу та готовність самопожертви через низку комічних ситуацій. Далі про це докладніше наші львівські колеги. Внимание! Камера йде! Ірині 19 – це її перший знімальний досвід. У фільмі вона виконує роль головної героїні Христини. Про неї акторка розповідає із захватом. Це надзвичайна дівчина, яка просто повинна змінити дуже багатьох людей, які вже ведуть певний осідлий спосіб життя. Ну, тобто, в них є якась позиція життєва, а вона просто своєю справжністю просто, вона повинна змінити цих людей і показати, просто відкрити їм очі нібито на інший світ. А от Михайло та Володимир – актори з досвідом. Тут вони виконують роль співробітників НКВС. Роль у мене інтересна. Роль у мене цікава. Я НКВСник, якого відправили у довоєнний Львів, щоб знайти артефакт. Я знаходжусь в глибокому підпіллі конспірації. Моя роль теж офіцер НКВД. Ми знаходимося у дуже глибокому підпіллі. Насправді, щоб не виділятися з натовпу. Загалом для зйомок задіяли декілька десятків акторів. Для того, щоб герої фільму відповідали тогочасним вимогам, навіть підібрали більше 2000 старовинних костюмів. Ми думали, можливо, якось по-своєму, але так, як підійшли кастинг-менеджери, режисери, те, що вони вибирали, це або так, як ми думали, ну плюс-мінус, звичайно, або навіть дещо перевершили наші очікування. Сцену у Львові зніматимуть 18 днів. Творці фільму обіцяють багато цікавих сюжетних поворотів. Глядачі наприкінці фільму зрозуміють, чому Гітлер програв війну. Всі, тобто це буде відкриття для багатьох. А ми собі вже, принаймні, з Тарасом і з режисером знаємо, чому це відбулося. І ми відкриємо очі всі. Фільм став одним з переможців 9-го конкурсного відбору Державного агентства з питань кіно. Тому зйомки наполовину фінансує держава. А на завершення випуску цікавинка для тих, хто полюбляє чи тримає вдома єнотів. Ці кумедні тваринки знову стали зірками інтернету. І допомогло їм у цьому колесо від велосипеда. Використовувати колесо в якості гойдалки додумався один з єнотів. Проте розважався він недовго. За хвилину з'явилось аж двоє суперників. Гойдатись їм теж сподобалось. Тож між тваринками виникла сутичка за місце на колесі. А відео з розумними єнотами вже зібрало майже 55 тисяч переглядів. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!